Я вітаю всіх наших глядачів і нагадую, що ми продовжуємо працювати для того, аби ви мали картину того, чим живе наш регіон, чим живе Кіровоградщина. У нас бувають посадовці, у нас бувають митці, у нас бувають волонтери, психологи, навіть священнослужителі. А от сьогодні я буду спілкуватися зі своїми колегами, які роблять дуже, як на мене, важливу справу, потрібну і сьогодні, і вона буде потрібна через багато років, і тому я вдячна їм. Доброго дня, дами! Дякую за те, що ви відірвалися від своїх справ і прийшли спілкуватися. Я нашим глядачам це забула представити, тому що я вас знаю, так ніби всі мають знати. З нами в студії сьогодні Оленка Горобець, це продюсер проєкту «Коли війна вривається у двері», і Ірина Романська, журналіст цього проєкту. Ось, тепер уже точно можемо працювати. Про сам проєкт у двох словах, а далі будемо говорити, тому що, можливо, є люди, які ще не бачили його, хоч я знаю, що ви його активно вже тиражуєте в соцмережах, і навіть, можливо, я помиляюсь, Суспільне взяло, да, у вас вже на да, ми в процесі, тобто вони готові, є певні нюанси до того, як формат потрібен Суспільному, але Суспільне теж хоче використовувати ці відео. Отже, проєкт про... Так, тоді почну з самого початку, що я ще, крім того, що продюсер телевізійних проєктів, журналіст, але ще там ще й до війни була громадським діячем, і я долучилася до створення гуманітарного центру в Кропивницькому, і до нас почали приходити люди, кожна людина – це історія, вони розповідають свої історії волонтерам, і ми там намагаємося їх підтримати, але ми зрозуміли від початку, що ці історії треба фіксувати. Вони готові говорити, ділитися. Приходили до нас журналісти різні, брали це в новини. Але ми вирішили, що потрібен окремий проєкт, щоб ці всі історії, їх було багато, щоб вони були, змалювали як явище, як якусь картину, що відбувається. Ось, і таким чином ми поспілкувалися з режисером Катериною Мурованою, з Іриною Леонідівною, вирішили робити такий проєкт. Це будуть це вже є такі короткі відео по 2 хвилини, де люди розповідають, як вони опинилися в Кропивницькому. Найчастіше відвідувачами гуманітарного центру це є люди, які щойно вирвалися з пекла. Тобто це найсвіжіші їхні емоції, є люди, які плачуть, є люди, які ось там стремтячими руками, губами розповідають те, що вони бачили, що вони пережили. Тобто це цикл, який має на меті розповісти історії людей, що позбавлені домівки через війну. На кого орієнтований контент? Тобто ви працюєте більше для внутрішнього глядача чи все-таки орієнтуєтесь на Захід? Я чому про це питаю? Тому що коли говорять президенти, коли говорять там дипломати, у них свої інструменти, а коли говорить, як ви правильно зауважили, людина з тремтячими руками, тому що вона інакше про це говорити не може, то це швидше сприймається. Вони, ці люди, як мені здається, передають не тільки інформацію суху, статистичну, а передають емоцію. Отже, на кого орієнтовані? Ну, як на мене, цей проєкт орієнтований, він багатогранний і багатовекторний. Зараз він не має такого попиту у нашого внутрішнього глядача, тому що ну, майже кожен має свій стрес, має свою якусь трагедію. І от зараз навіть перегляди на сторінках, де ми це вже публікуємо, вони свідчать про це, що, про те, що ну, мало переглядів. Люди більше сконцентровані на своїх проблемах, на своїх переживаннях, тому зараз його... Ну, люди не хочуть ще навантажувати себе лишніми проблемами. Але я тут додам. Ірина Леонідівна каже, що мало, тому що, напевно, з огляду на те, якого це масштабу історії, трагедії, то хочеться, уявляється, що тут має бути мільйони переглядів. Але їх уже тисячі, як для місцевих, те, що ми їх публікуємо на місцевих ресурсах, для місцевих ресурсів це значні перегляди все одно. Безумовно. Але в першу чергу, це тисячі переглядів, так. Але в першу чергу, коли ми задумали цей проект, ми орієнтувалися на світову аудиторію, і ми від початку дублюємо всі історії. Вони, люди говорять своїм голосом, але вони є субтитри, зразу переклад на англійську. Ми працюємо над тим, щоб додати інших мов перекладу. І зараз спілкуємося з партнерами з інших країн, щоб вони допомогли в розповсюдженні цієї інформації. На жаль, оскільки я дуже включена в операційну діяльність гуманітарного центру,
то маю мало часу для того, щоб активніше працювати чисто над цим питанням, над просуванням та над комунікацією з партнерами. Але цей процес іде, є велика зацікавленість саме в такого роду контенту. Хочу додати от інший вектор, це чи інший вимір для нашого глядача. Це, на мій погляд, мені так здається, що це буде мати попит у подальшому через якийсь певний час. Для мене дуже важливо, щоб з нами не сталася та помилка, яка трапилася в 2014 році, що от пройде якийсь оцей пік, і ми забудемо. Тобто бойові дії десь сконцентруються в якихось локальних точках, а ми вже ми бачимо по Києву, що вже запрацювали і кафешки, вже якось життя налагоджується, і люди... Я розумію, що постійно бути на напрузі – це шкідливо, кажу за все. Так. Але ж не можна про це забути. І от, як на мій погляд, це буде мати попит саме через якийсь певний час. Це справжня документалістика. Тобто, ці емоції, що ми зараз робимо, чи робили там рік тому назад, ми ходили по наших бабусях, проєкт «Баба Єлька», да? Ми збираємо спогади. А ось це живі свідки. І це найцінніше, що ми можемо зараз. Я з вами дуже солідарна, дуже відомий щоденник Анни Франк, так? От фактично ви робите зараз те саме, тільки ви це робите на камеру, і можна побачити людину, відчути емоцію. Про емоцію я хочу окремо спитати журналіста, який займається саме збором інформації, тому що сама багато років в журналістиці, і я знаю, що бувають дуже складні інтерв'ю з точки зору того, що людина, твій співрозмовник, емоційно нестабільна, і це об'єктивно, в неї є на те причини. Раз важко, да? Треба бути дуже акуратним, це таке мінне поле, кожне слово, погляд, жест, все. І сам ти живий механізм, і коли тобі розказують складні речі, втриматися дуже складно. Як працюєте ви саме з точки зору психологічного підходу до роботи? Якихось певних алгоритмів, як на мене, я для себе їх не знайшла. Я бачу зараз в мережі багато з'являється там рекомендацій для журналістів, як проводити правильно інтерв'ю саме з людьми, які постраждали там чи переселенцями, чи внутрішньо переміщеними особами. Є багато рекомендацій психологів, але ж це кожний випадок він індивідуальний. Хтось вже приїхав чи встиг виїхати ще коли тільки-тільки розпочиналися і бойові дії, і люди наше місто почали бомбити, десь там на окраїні ми вже переїхали. А хтось тільки спід від нього ще, вибачте за таким уже неправильне слово, але погано, да? Так, навколо нього ще стоїть той запах взривів і горілого бетону. І оцього всього. Кожний випадок, він дуже індивідуальний. Але ж люди теж по-різному реагують. Дуже впечатляють ті моменти, коли люди говорять, вони готові говорити, але вони говорять про страшні речі дуже рівним тоном. Дуже рівним голосом. Емоції десь настільки глибоко, ще не змогли відійти від цього. Як оце дисоціація відбувається, знаєте, коли ти розповідаєш, а наче не про себе. Так захищається психіка. Вони потім підуть ці емоції пізніше, посттравматичний стрес. Це саме це. І інші, ще два слова, інші бувають випадки, коли люди, рекомендують психологи, так, не задавати питання стосовно саме пережитого. Не завжди це правильно, тому що люди іноді, їм треба виговоритися, і вони настільки, особливо коли діти, і особливо коли підлітки,
їх пре прямо от розповісти, оце все пережити, бачене, і вони зовсім по-своєму сприймають оце все. Був такий випадок, коли стоїть бабуся і стоїть її внук, підліток, і він прямо з нею сперечається, так, це, ні, бабуся, ти неправильно кажеш, ми тут поїхали, як вони там тікали під, прям, бігом під вогнем. Так, під вогнем, по посадках. Тобто це не той випадок, коли там зібралися всі організовані, сіли в автобуси, поїхали. Ні, люди тікають прямо бігом з якимись там сумками по посадкам. На блокпостах, так. Так. Ви згадали про дітей. Я знаю, що є окремий напрямок роботи. Так. Саме на дітях сконцентрований. Так, я ще два слова до цього, тому що я кілька разів теж там Вірині Леонідівні не вдавалося прийти. Я підміняла, сама стояла, спілкувалася, і і вони дійсно спілкуються рівним тоном, розповідають жахливі речі, в тебе просто мурашки шкірою, волосся дибки, і сам стоїш, ковтаєш сльози, так, тому що ти розумієш, ти журналіст, не можна плакати, а потім просто бувають багато випадків, коли ми просто кидаємося їх обнімати, тому що ну, це неможливо не переживати це. Але я хочу зазначити, що в цьому проєкті ми... Ну, специфіка така, що це розмова все ж таки в гуманітарному центрі, тобто це там, де багато інших людей, тобто це людина просто вихвачена. Це не та розмова, коли сідається разом один на один, і ми не працюємо з найжахливішими історіями, тобто такі історії так в публічному місті не розповідають. Я про історії зґвалтувань, катувань, тому подібне. Їх у нас нема, їх в публічному місті в такій атмосфері не пишемо. Тобто це найлайтовіший формат, найлайтовіша історія, про яку може людина розказати, але це все одно вражає до глибини душі. Людина, яка особливо, чому ми говоримо про іноземну аудиторію, що іноземну аудиторію вразить і це. Вони в своїх комфорті, вони... Контраст. Абсолютний контраст, так. Тобто теж треба рівні інформації їм подавати, да? Лайтовіше, жахливіше. Я з вами тут згодна, Олена, тому що вже я розумію, ми на початку програми сказали, що наша аудиторія не так читає, як ми би там сподівалися на те, але я згодна з тим, що вже не вміщаєш. Я просто свідомо уникаю, тому що це така травматизація, ти потім не дієздатний. Якщо зараз наслоюєш, ти не дієздатний. Все, закляк, от після Бучі, мене кілька днів було, я не могла розмовляти. А потім я зрозуміла, стоп, досить читати, треба щось робити сьогодні для того, щоб рухати нас до перемоги. Тут я з вами згодна. Про проєкт, який на діток націлений. Так, окремо ми зробили фотопроєкт з маленькими дітками. Фотограф Олександр Майоров, співпрацювала журналіст Анастасія Зубова, перекладала наша волонтерка з гуманітарного центру Дар'я Тищенко. І він уже теж в процесі, ми його зробили теж для іноземної аудиторії. Назва проєкту «Вкрадене дитинство». І це фотографії діток, які в гуманітарному центрі вибрали собі іграшку, і батьки розказали про те, як ці дітки мали призові місця на спортивних змаганнях і мали їхати на якесь змагання, і тут, а потім тиждень ховалися в підвалі, а потім під обстрілами виїжджали. Тобто ось про те, що абсолютно на фотографії звичайна дитина, схожа на тих самих європейських дітей, але от вона зжила своє щасливе дитинство, мала мрії, мала повну кімнату іграшок, була улюбленцем великої родини, а тепер вона прийшла в гуманітарний центр, взяла вживану іграшку від кропивницьких дітей. І це, ну, намагаємося дати їм якусь посмішку тут. І ці очі теж абсолютно Олександр Майоров, художній фотограф. Дуже хороший фотограф. З художнім баченням саме. Тому ці фотографії, вони теж від самих поглядів, ми вже надіслали їх нашим партнерам, які починають займатися, вони надрукують їх і розмістять. То нам от про ці, каже, їх неможливо дивитися, ці очі, ці погляди, які, ну, як докором, да? Людям, які в комфорті. Про контент, де його брати. Я йду, навмисно йду від теми, про які важко говорити, щоб дати собі видихнути і вам. Про контент і де його брати. От, наприклад, музей мистецтв. Вони зібрали дитячі малюнки, відібрали їх і зробили їх такими, що можна друкувати на сітілайтах, на бордах. Роблять це безкоштовно. Тобто беріть, ось ми зробили. Чи ви дозволяєте подібні речі, чи ну, якби комерційна складова є в цьому, чи абсолютно доступ вільний? Все це на волонтерській
громадських засадах робиться. Намагаємося залучити, зараз працюємо над тим, щоб якісь ресурси, щоб можна було це робити в тих масштабах, тому що і безперебійно, і щоб це були якісь кошти на промоцію всього цього. Але ми бачимо необхідність, ми робимо. Все це на волонтерських засадах на даний момент. Тобто, знову ж таки, для того ресурси, які ми хочемо залучити, і працюємо зараз над цим, це для того, щоб це мало більший, стабільніший ефект і промоція була. Ірина Леонідівна, працювали на телебаченні багато років, маєте досвід дуже серйозний. Тепер на соцмережі більше орієнтовані на інтернет. Треба міняти формат вам? Довелося якось інакше підходити до справи? Ні, не мала часу взагалі над цим задумуватися. І я дуже довіряю професіоналам, які цим займаються, Катерина Мурована, яка це монтує, яка от все це доводить до того вигляду, який ми бачимо. Тому я взагалі в це, ну, якось для мене не стояло питання. Але я хочу ще трошечки, на секунду, мені здається, це просто дуже важливо, повернутися до от людей, які стають героями наших роликів. Це люди, які самі є переселенцями, я не знаю, тут правильно я вимовляю чи ні, тому що тут є різні переміщені особи, да. Просто їх наскільки не хочеться називати, начебто, знаєте, біженець, переселенець, климо якесь. А це просто люди, які вчора жили таке саме життя, як ми, і не обирали цього. Вони приїхали, і вони працюють у цьому центрі. Тобто вони не просто сидять і очікуючи, от стоять в цих чергах. Вони приходять і працюють. І саме головне, що вони виявляються дуже активними в плані, вони готові розповідати, вони на такі емоції це розповідають, позитивні емоції, що от просто захоплюєшся цими людьми. І я розумію, що для них це свого роду порятунок в тому плані і емоційний. Безумовно. Так, і зайнятість, і можливість спілкуватися. Є люди. Вони не вирвані із контексту. Є вони люди, переїхали і далі працюють для України. Є люди, які повністю сім'ями от прямо працюють в цьому волонтерському центрі. Я там є одна наша героїня, яка розповідала, що от вона, у неї син зараз воює у військовий, у Збройних силах. Вона тут з чоловіком, з молодшими дітьми, там, з собаками, з усім. І це такий позитив, така активна і позитивна жінка, щоб просто от... Тобто не вони вас навіть ще підтримують. Саме так. Дами, про сам центр і що треба туди, користуючись тим, що маємо майданчик і маємо своїх глядачів, давайте про це скажемо. Так. Як і завжди, просто є речі, які завжди в дефіциті, і які, коли б там зараз глядач не подивився програму, вони будуть актуальні. Це речі, які стосуються базових побутових потреб: рушники, ковдри, постелі, якісь ополоники, каструльки, сковорідки, чайники, посуд, взуття, одяг. Все це завжди є в потребі. Ми не просимо кропивничан, дуже бережно ставимося до їхніх ресурсів, тому що ми розуміємо, що кропивничани не були найбагатшими в Україні, і зараз багато хто з них втратив джерела якогось доходу. Тому просимо просто те, що є в запасі, те, що чим можна поділитися з того, що у вас було. Ми всі насправді дуже багато, як виявилося, жили і мали якісь речі про запас. Ось цим просимо дуже поділитися, тому що люди зараз живуть дуже в різних умовах, непристосованих. Матраси, якщо є десь, до речі, хай він буде старенький. Головне, щоб цим можна було користуватися, але теж нас перепитують, а воно вживане, але чистеньке, а воно вживане, але там старенька ще радянська каструлька, сковорідка, все це, хай яке воно не буде старе, якщо воно придатне для користування, якщо б ви цим хоча б на дачі користувалися в себе самі, абсолютно воно придатне для людей, тому що вони живуть в гуртожитках холодних, непристосованих, в квартирах по 20 чоловік, тому що зараз нема, наше місто не було б не готове до і дуже цього велика кількість, напливу. Дуже 49 багато тисяч людей, да. Більшість в Кропивницькому. Це багато. Ми вже на межі, наш волонтерський центр, він такого формату, де комплексна допомога і є продуктові набори в наявності. Один зараз в місті,
І ми зараз на межі пропускної здатності взагалі працюємо вже збиваючи з ніг. У вівторок, коли ми відкрилися на новій локації, було ми пропустили 2000 людей, надали допомогу. І це ми зупинили чергу, сказали більше не займати, бо ми не зможемо більше допомогти на сьогодні, о 12-й годині дня. І відпустили останнього відвідувача аж о 7-й. Це свідчить про те, що потреба в цьому є. Я дуже сподіваюся, що ті, хто нас побачить, почують, будуть допомагати. Назвіть, куди нести. Зараз ми працюємо на локації 34-та школа, студентський бульвар 11-Б. Спасибі. Я мушу з вами прощатись, хоч хочеться говорити ще багато, я відчуваю, що є про що. Ви сказали одну штуку, Олена, що, виявляється, ми були багаті, ми це зараз зрозуміли, дуже і щасливі. Ви знаєте, війна загострила якісь речі, які ми забули, як важливі. Кудись бігли, щось хотіли, це природньо, людина так влаштована, але є якісь базові речі, і ми їх маємо, і сьогодні чітко розумієш, що оце зайве. Я зараз і про одяг, і про якісь, можливо, там інші більш глобальні речі. Переможемо і будемо важливе пам'ятати. Я вам дуже дякую за роботу. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо для того, аби ви знали, чим живе Кіровоградщина у всіх її напрямках. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашою роботою, пропонуйте свої теми, пропонуйте питання, які би ви хотіли, на які би ви хотіли отримати відповідь.